Книгу «І ми, діти України» презентувала напередодні в Мукачеві. У книзі зібрано рукописи отця Кралицького, які він писав близько 40 років. Він почав ще писати свої роботи на етнографічну, історичну тематику, на теми різні публіцистики, бо він був активним журналістом, на теми фольклору, а також листування і спогади ще молодим монахом. Властиво, він почав це писати ще в перший свій вірш, він написав приблизно 15-річним юнаком. А далі в нього цей запал тільки розгорявся. Отець Кралицький написав понад 400 текстів. Над ними понад 5 років працювали фахівці. З них найцікавіші тексти впродовж 5 років я відбирав, аналізував, адаптовував з коментарями, тобто пояснював деякі реалії, які ми тепер не розуміємо, якісь терміни, які діви, хто там згаданий. Щодо такого цікавинок якихось, можливо, про Кралицького, то отець Кралицький цікавий тим, що він чітко казав, що закарпатці – це українці. Він так і писав, ми діти незабутнього Запорожжя і преславної України. От, тому і книжка ця, от, і ми діти України – це скорочений вираз його цитати з одного з творів. Всі причетні сподіваються, що кожен, у кого буде можливість прочитати книгу, використовуватимуть її для духовного та інтелектуального зміцнення власної ідентичності. Також і для духовної боротьби, яку кожен з нас може і повинен сьогодні вести проти того знищення нашого народу, яке ми зазнаємо сьогодні щодня на всіх фронтах. Бо любити свій рід, своїх співбратів, як казав отець Кралицький, це не лише чеснота, але й наш обов'язок. Фахівці кажуть, дуже важливо, щоб презентація книги відбулася саме у Мукачеві, бо 25 років свого життя отець Кралицький провів у Мукачевському монастирі. Те, що зробив Володимир Мороз, це є фантастична праця. Він уможливив познайомитися із творчістю, із працею, із доробком у багатьох галузях життя Анатолія Кралицького, сучасного читача. Він адаптував ті тексти і опублікував їх сучасною українською мовою. І це найбільша заслуга його. Повірте, це титанічна праця. Це може зробити тільки той науковець, який робить цю справу з любов'ю. Інтерес до рукописів отця Кралицького є також у фольклористів. Хочуть видати декілька пісенних збірок. Тож, можливо, у майбутньому у кожного з нас буде можливість почути сучасну інтерпретацію творів Анатолія Кралицького.